сьогодні протягом ефіру ми згадували, що до нас прийдуть гості, з якими будемо говорити про Пурім. Хто ще не знає, зараз дізнаємося, адже поруч з нами сидить Катерина Павліщева, координатор програми Миколаївського товариства єврейської культури, та Юлічка Бужданська, учасниця підліткового клубу. Доброго ранку! Доброго всі ранку. Деталі, всі подробиці про це дивовижне свято. Вважається, що одне із найвеселіших свят вдається в єврейській культурі. Це саме веселий праздник, і сьогодні 14-го Адара, вчора вечором ми почали праздновать його, і сьогодні цілий день ми відмічаємо этот праздник. Это самый веселый праздник, который произошло также чудо. Царица Эстер спасла весь еврейский народ от злых умыслов Амана. Пришла к царю Ахашверошу и рассказала ему о его умыслах. Но он ей поверил, и так мы отмечаем праздник Пурим. В этот праздник принято кушать уши Амана. Ну, как гласит история, что Аман пришел уже к царю, признался в своих деяниях, и ему отрезали уши. И так мы кушаем вот такие треугольные булочки с начинкой, принятой из мака, трещим в трещотку, вот у нас такая трещотка, когда слышим, читаем вот свиток Эстер, у нас мы каждый праздник, там вся история праздника написана, мы трещим в трещотку, когда слышим слово Аман, вот у нас такая трещотка. Ух ты, неймовірно. Да, нее трещим. У нас є коротесенький сюжетик, в принципі, те, про що ви сказали, все ж таки давайте його переглянемо, трішечки заглибимось в історію єврейської культури. Давайте. Назва свята походить від слова «пур», що означає «жереб». За допомогою жереба радник царя Аман визначив день, коли слід було винищити євреїв Персії. Чому саме євреїв? А тому, що перед цим зарозумілим чиновником всі за його наказом повинні були ставати на коліна. А біля палацу йому на очі весь час потрапляв Мордехай, родич жінки царя. І не падав на коліна, мовляв, на коліна євреї стають тільки перед Богом. Указ про геноцид Ахашверош підписав з легким серцем, оскільки слово «євреї» йому ні про що не говорило, і він не знав, що його жінка-красуня Естер – єврейка. До речі, цар обіцяв Естер виконати будь-яке її бажання. Кинувшись в ноги царю, вона почала благати його відмінити указ про винищення євреїв. Але царський указ не міг бути скасований, і царю довелося видати ще один. Євреям дозволялося захищати своє життя, майно і забирати в разі перемоги майно тих, хто на них нападав. З тих пір, 2 дні після цієї дати стали днями святкування. В єврейських громадах проводяться театралізовані вистави, карнавальні процесії. Прийнято надсилати знайомим святкові частування. Печуть маленькі трикутні пиріжки з джемом, вони називаються гоменташі або вуха Амана. Хоча довина в єврейській традиції ставлення стримане, саме про цей день в Талмуді сказано. В Пурім потрібно напитися так, щоб не відрізняти проклять Амана від благословень Мордехая. В канун свята в синагогах читають свиток Естер, і при кожному згадуванні імені Амана стукають у тріскачки. У 2016 році Пурім припадає на 24 березня. До речі, друзі, ви знаєте, що от трещотка, вона дуже корисна. Вона, можливо, і мені колись знадобиться в прямому ефірі, коли у нас будуть якісь незгоди з Ірочкою, я буду робити ось так. Ірочко, не чую, нічого не чую і не знаю. Ну, краще не роби. Так. Але я все ж таки спробую. Потім колись, Юлічко, хочу в тебе запитати. Ось я знаю, що ти зовсім недавно приїхала до Миколаєва. А де ж до цього ти була? Раніше я жила в Донецьку, і там я ходила в Хесед. Мы отмечали разные праздники, все праздники, и в том числе Пурим. Юленька, а как вы его отмечали? Расскажи, нам очень интересно узнать. Мы одевали красивые карнавальные костюмы, ставили сценки, спектакли. Потом я переехала в Николаев, и здесь мы также отмечаем Пурим. Приготовили для всей нашей общины сценку, і мені дуже подобається здесь відмічати праздники. Ти знайшла собі саме тут якихось нових друзів, нові знайомства? Да, і в общині, і взагалі я дружу со всеми.
Рюмочка, Юлька, это твой первый праздник вот будет в городе Николаеве, да? Да? Ой, клас. Думаю, ну, так, да, будем сподіватися, що ти його відсвяткуєш на славу, адже це свято Пурім. А от що у вас, от які ще плани щодо цього свята? Можливо, якась постановка, адже ми знаємо, що ваша театральна студія завжди радує своїх глядачів чимось новеньким, чимось цікавим. Да, на праздник Пурим мы приготовили в этом году очень такое феерическое шоу. У нас вся история Пурима будет проходить через «Звездных войн». Мы взяли основу фильма «Звездные войны» и взяли историю Пурима. И все вот наши персонажи, Аман, Ахашверош, царица Эстер, они будут перевоплощаться в персонажей «Звездных войн». Ух ты, неимоверно. А чему самые «Звездные войны»? Ну, это очень сейчас популярно. Мы каждый год делаем Пурим как-то нестандартно. То есть не просто карнавал. У нас был Пурим и в подводном царстве, и был Пурим в селе, и Пурим в шахматном королевстве. Но вот в этом году, так как дети, они у нас очень любят Дарт Вейдера, Хан Соло, мы решили сделать вот так, чтобы им было еще приятнее играть, участвовать в этом спектакле. Самые маленькие у нас детки в спектакле от 3 лет задействованы. Вот, чтобы им было радостнее, приятнее, интереснее, вот мы решили сделать такую постановку в стиле «Звездных войн» Пурим. А у нас. Мені цікаво, а роль Амана хто ж буде грати? Ну, тобто, який образ із «Звездних войн»? Роль Амана – это у нас Дарт Вейдер. Угу. Ага, тобто він ось такий поганий буде, да, якийсь лихо. Да, он у нас буде Аманом. Цікаво. А от свято Пурім один день же, да, святкують? Ми от Пурім встретили вчора вечором. А яким чином? От як його зустрічають? Давайте ще раз. Ну, підсумуємо. Ми переодіваємося в костюми. Угу. Самые такие, чтобы друг друга не узнать. Ух ты! Да, веселимся, звучат очень много песен, читаем свиток Эстер, обязательно трапеза должна быть. Еще в Пурим принято, заповедь есть такая, Мишло Ахманот, это подарки бедным. Мы сейчас с нашим волонтерским центром и с нашими детьми и родителями приготовили подарки для наших одиноких бабушек и дедушек, которые сидят в квартирах, никуда не выходят, и у них нет родственников в городе. Вот. И мы каждый праздник, ну и, конечно же, вот сейчас на Пурим, мы идем поздравлять их, мы приготовили им чашки, приготовили им уши Амана, и у нас была акция «Наполни корзинку». И все наши участники, волонтеры, родители, все принесли очень много подарков, угощений, которые мы сейчас разнесем нашим бабушкам и дедушкам по городу одиноким. Дійсно, такий великодушний вчинок. От ви кажете, що трапеза вечір, да? Я так розумію, що найважливішою на столі – це ушки Амана. Уші Амана, да. А от їх називають уші Амана, чому? Чому саме ушки Амана? Уші Амана, ще на івріті вони називаються Озней Аман, уші – це Озней. Ну, такая история, легенда, что вот Аману отрезали уши. Принято. Частуємося. А да. Це у вас з маком чи з джемом? З маком. Так. Юрочка, ну ти просто клас. Так і ходиш скуштувати їх. Але ну давай не в прямому ефірі, а потім, ви якщо нам дозволять. Ви приходите к нам на праздник, і у нас там дуже багато буде ушей Амана, і ми вас обов'язково угостимо. Ми будемо сподіватися, що прийдемо не тільки ми, а й багато інших глядачів, які захопилися, які бажають прийти, будемо сподіватися. Да, сам спектакль, ну ми празднуємо Пурім, так как он 2 дня, но мы растягиваем это удовольствие, и сегодня, и завтра, ну и в воскресенье у нас будет сама наша театральная постановка в 12:00 в Николаевском обществе еврейской культуры. Все приходите, кто желает посмотреть на «Звездные войны». Катечка, я бачу на столі дуже багато і маску карнавальну на примір собі, і книжечки, а ще бачу чашку. Так, розкажіть, будь ласка, знаєш, що не просто так воно тобі личить, не просто так вона стоїть на столі. Це наші волонтери, наші діти і батьки. У нас таких чашок дуже багато, ми їх нарисували, щоб розвести нашим бабушкам, дедушкам. Ну і також прийнято не тільки бідних поздравляти в праздник Пурим, но і друзів. І ми хочемо от цю чашку, яку, кстати, розрисувала Юля. Яка умничка, молодець. Подарити вам в честь праздника Пурим, щоб вона у вас була. Дякую. Напоминала об этом веселом празднике, карнавале.
Дякую. Ось ми будемо сподіватися, що у вас вийде відсвяткувати це свято, а я впевнений, що у вас все от вийде так, як ви бажаєте, і збудуться всі плани, і ваша постановка просто буде успішною, будемо на це сподіватися. Щиро вдячні, що ви до нас сьогодні завітали, розповіли про таку історію. Ти ще щось хочеш запитати, Юрочка? Я хочу нагадати, що до нас сьогодні завітали такі гарнюні Катерина Павліщева, координатор програми Миколаївського товариства єврейської культури, Юлія Бужданська, учасниця підліткового клубу. Зі святом вас, Пурім. А як от сказати там, зі святом Пурім? Хаг самех. Хаг самех. Хаг самех. Шановні друзі, дякуємо, гарного продовження вам дня.